Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. На Тернопільщині підрахували голоси виборців. На трьох виборчих округах переміг Володимир Зеленський, на двох лідирує Петро Порошенко. Сьогодні в Тернополі розпочали ремонтувати Горбатий міст. На три години рух мостом перекрили, щоб встелити асфальт. А то одна полоса була, тільки ми приїжджали сюди, а назад звідки знали, що вже перекрили. Великодню випічку, консервацію, засоби гігієни та листівки передали для бійців операції об'єднаних сил учні Тернопільської школи. Я принесла закрутки, помідори, салати. На 19 годину 99,8% протоколів по Україні опрацювала Центральна виборча комісія. У виборах президента України в другому турі взяли участь понад 18 мільйонів осіб. Результати голосування такі. Понад 73% голосів у Володимира Зеленського і майже 24,5% в Петра Порошенка, повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. На Тернопільщині проголосували 517 тисяч 678 осіб. Це понад 63% виборців. Голоси за кандидатів на Тернопільщині віддали так. По трьох округах із центром у Теребовлі, Чорткові та Збаражі лідирує Володимир Зеленський, який набрав понад 50%. По округах із центром у Тернополі і Бережанах Петро Порошенко, у якого майже 50%. Повідомили голови 163-ї, 167-ї виборчих комісій Наталія Пікіна, Віталій Круцько, Ольга Лучко, Ванара Решетинська і Світлана Савків. Як підраховували голоси в окружній виборчій комісії номер 163 у наступному матеріалі. За словами голови окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 163 Наталії Пікіної, на окрузі проголосували 106 234 виборці із 169 888. Із них 52 413 осіб проголосували за Петра Порошенка – та 49 781 особа за Володимира Зеленського. Загалом є 85 дільниць. Перша дільниця до нас приїхала здавати всі матеріали о 23:22, а остання дільниця у нас здалася о 7:05. Було підписання протоколу, але було в них уточнення, ми їх відправляли на уточнення, тому що не сходилися цифри. Тому між підписанням протоколу і останньою здачею, коли вони вже дійсно здалися, коли ми всіх прийняли, пройшла ще година. Це 8:15 ми їх вже прийняли. Це оператор комп'ютерного набору Алла Свінчак. Після того, як привезли першу упаковку бюлетенів, вона вносила підсумки голосування з кожної дільниці в електронну базу ЦВК. Голова окружної виборчої комісії Наталія Пікіна каже, о 10:15 їй зателефонували із Центральної виборчої комісії і повідомили, що підрахунок голосів на окрузі вірний. За словами Наталії Пікіної, члени окружної виборчої комісії домовилися, що завтра з 11 години розпочнуть формувати протокол про підсумки голосування в межах територіального виборчого округу номер 163. Цей протокол до ЦВК планують відправити у середу. Це 85 упаковок з кожної виборчої дільниці округу номер 163. На кожній із них вказані імена та прізвища членів окружної виборчої комісії номер 163, печатка окружної виборчої комісії, а також година, о котрій була опечатана ця упаковка. Після того, як члени окружної виборчої комісії сформують протокол про підсумки голосування і відправлять його до ЦВК, працівники Тернопільського обласного архіву зможуть описати ці упаковки з бюлетенями і після того їх перенесуть до приміщення Тернопільського обласного архіву. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Протоколи з підсумками голосування на окрузі номер 164 уже сформували і повезли до ЦВК, повідомив голова окружної виборчої комісії номер 164 Віталій Крудько. Секретар ОВК номер 165 Руслан Тріль повідомив, що протокол ще не сформований, бо ще немає відповіді ЦВК, чи правильно на окрузі підрахували голоси. Відповідь ЦВК має бути завтра до 13-ї години. Як тільки вона надійде, розпочнуть формувати протокол і визначать, коли його повезуть до Центральної виборчої комісії. До голови ОВК номер 166 Ванери Решетинської ми поки що не змогли додзвонитися. Виборча комісія територіального виборчого округу номер 167 протокол уже сформувала. Завтра його підпишуть і о 23-й годині повезуть до ЦВК.
24 повідомлення про можливі порушення, пов'язані з виборчим процесом, отримали правоохоронці за період другого туру голосування на Тернопільщині. Два факти внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зафіксували також 6 адміністративних правопорушень. Про це повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Представники Комітету виборців України, Центру суспільних досліджень «Поліс» та громадянської мережі «Опора», які стежили за виборчим процесом на Тернопільщині, розповіли, що порушень, які вплинули б на результати голосування, не було. З цих 24 повідомлень у нас два факти, які були внесені в ЄРДР. Це один випадок раптової смерті на дільничній виборчій комісії у Козельському районі і напад на поліцейського в Шумському районі, який також кваліфікувався за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Це два кримінальних правопорушення, 6 пов'язані з адміністративною практикою, тобто це є адміністративні правопорушення, по 4 з яких вже складено адміністративні протоколи, направлені до суду, по 2 ще будуть складені. За словами експерта обласного осередку Комітету виборців України Ігоря Ковалика, порушення, зафіксовані у другому турі голосування, не були системними. Ми зафіксували низку порушень виборчого дзвінка в день голосування. Однак ці порушення не носили системного характеру і не вплинули на кінцевий результат, кардинально вплинули на кінцевий результат виборів. Можна перелічити. Це проведення агітації в день голосування, спроби видачі бюлетнів без належних документів, розголошення таємниці голосування, помилки в роботі виборчих комісій. Але ці факти носили поодинокий характер. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик розповів, більшість порушень стосувалися роботи дільничних виборчих комісій у день виборів. Перш за все, це порушення порядковості дій, як на підготовчому засіданні, так і на підсумковому. Коли, відповідно, члени дільничних виборчих комісій не дотримувалися того порядку, тих процедур щодо, відповідно, на підготовчому засіданні, що стосується пломбування виборчих скриньок, чи, відповідно, видача бюлетенів, так само, відповідно, порядок запаковування бюлетенів і іншої виборчої документації на підсумковому засіданні. Неналежна кількість кабін для голосування, було 25 випадків, коли, відповідно, до величини виборчої дільниці. Координатор громадянської мережі «Опора» Ольга Галушка розповіла про такі порушення. Була недостатня кількість виборчих скриньок в приміщенні на дільницях. Загалом у 12 випадках на дільницях бракувало по одній великій та одній малій скриньці. У 2 випадках по одній великій і у 4 випадках по одній малій. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Верхній шар асфальтного покриття на Горбатому мосту, що на вулиці Заменестериській, у Тернополі замінили сьогодні. Для цього з 13-ї години до 16:30 перекривали рух у всіх напрямках через цей міст. О 13:18 міст перекрили. 8 працівників Тернопільміськшляхрембуду зачистили зіпсований верхній шар асфальту. Тернополянка Олена Добринська каже, хоче потрапити додому. Про те, що міст перекривають, не знала. Хочу попасти на глибоку, не можу перейти міст, і я не знала, що будуть такі умови. Прийдеться йти аж в центр через ЖД вокзал. Водій Андрій Новосад чекає в заторі вже 5 хвилин. Є знак, що міст ремонтується, але думали, що тут небагато машин. Такі знаки поставити, щоб ремонт моста, то одна полоса була тільки, ми проїжджали сюди. А назад звідки знали, що вже перекрито. Інспектор патрульної поліції Оксана Дудка склала постанову на суму 510 гривень на виконроба Тернопільміськшляхрембуду Романа Мельника за відсутність попереджувальних знаків про ремонт мосту. Коментувати свої дії вона відмовилась. Є знаки чи нема? Роман Мельник показав місце знаходження знаків та розповів, що оскаржуватиме протокол у суді. За словами начальника відділу технагляду Тернопільської міської ради Олега Вітика, на асфальтне покриття витратили 75 тонн сировини та близько 140 тисяч тернопільського міського бюджету. Підготовили лист на поліцію. Рух перекритий був з 13:00 до 15:00. Зараз ще буквально хвилин 40 підкатаємо і рух пускаємо. 2,5 години затратили для того, щоб провести заміну верхнього шару дорожнього одягу. З 2 числа перекривається шляхопровід по вулиці в районі вулиці Гаєвської. І потік завантажені на цей міст буде, так званий Горбатий міст, міст по вулиці Заменестирського, буде досить суттєвий. Тому необхідно було провести заміну верхнього шару дорожнього одягу, заміну деформаційних швів і реставрація несучих колон. Це буде під мостом, це вже не буде нікому перешкоджати в русі. Діана Ярошенко, Василь Панчук, новини.
Як повідомив начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик, повне обмеження руху було необхідне для того, щоб завершити ремонтні роботи на залізничному мості. Великодню випічку, консервацію, засоби гігієни, листівки для бійців операції об'єднаних сил передали учні Тернопільської школи-ліцею номер 15. За три дні зібрали близько півтони допомоги. Її відправили на схід о 19-й годині, повідомив волонтер наказний отаман Тернопільського краєвого коша українського козацтва Володимир Мосейко. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Діти зібрали 25 ящиків допомоги. У паперові коробки поклали паски, консервовані помідори, огірки, м'ясні консерви, мед, чай, засоби гігієни. Ящики прикрасили великодніми малюнками з побажаннями. Я принесла закрутки, помідори, салати. Також малювали листівки в виді таких, якби до свята Воскресіння. Намалювала яйце. Людмила Репіленко працює у школі вчителем трудового навчання. Її чоловік пішов на схід добровольцем у 2014 році. Я знаю, як це важливо для наших воїнів отримати якусь вісточку з дому, зокрема від дітей, від рідних. Навіть сьогодні, коли ми вже відправляємо, ще доносять, тому що дітки перейнялися цим. І я думаю, що воїни наші будуть задоволені. Школярі допомагають волонтерам завантажувати ящики в бус. Цей бус сьогодні вирушить на передові позиції на схід, в напрямку Донецька. Також до цієї акції долучились школи Кременеччини, школи Ланівеччини. Це Борщівка, Буглів, Молодьків, Снігурівка та інші школи. Самий найдорожчий подарунок на сході – це подарунок від дитини. Діти зібрали більше півтони, тільки 15 школі. В інших школах просто не знаю на даний момент. Я думаю, що бус буде заповнений повністю. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини. Представники Тернопільського козацько-десантного осередку імені Байди Вишнівецького та громадської організації «Десантно-козацький рій» відзначили волонтерські загони Тернопільської школи номер 15 подяками. Допомогу для українських бійців на сході діти збирають у рамках акції «За тиждень Великдень», яку проводять третій рік поспіль. Її організували 5 обласних осередків українського козацтва, Спілка офіцерів України, громадська організація «Схід та Захід єдині», Тернопільський технічний університет і Спілка афганців. Усього планують зібрати близько 3 тонн великодніх дарунків для українських військовослужбовців, розповів Володимир Мосейко. Майстер-класи з виготовлення великодніх листівок, елементів святкового декору та розпису писанок і виставку великодніх виробів представили сьогодні на фестивалі декоративно-ужиткового мистецтва «Яйце райце». Захід організував Центр творчості дітей та юнацтва «Терноцвіт». Участь у ньому взяли сотня школярів. Побувала там і наша знімальна група. Фестиваль розпочався о 15-й годині в українському домі «Перемога». На протязі цілого місяця майстри народної творчості і педагоги центру проводили майстер-класи в себе на філіалах. Щонеділі, щосуботи ми запрошували всіх тернополян. Ми ходили в школи, нас запрошували, ми в багатьох школах побували, в художньому музеї. Студенти педагогічного університету приходили до нас вчитися робити писанку. Більше 200 виробів, які школярі виготовляли протягом місяця, представили сьогодні на виставці великодніх робіт. Серед них писанки, рушники, які вишиті бісером, гладдю і хрестиком, великодні кошики. На виставці представлені роботи моїх вихованців в техніці валяння вовни. Ви бачите, дуже цікава нова техніка. Різьба по шкарлупі яєчні – це теж дуже важка техніка. Ну і, відповідно, писанки, традиційні писанки геометричної, рослинного орнаменту. 11-річна Маргарита Кшицька представила на цю виставку вовняну курочку. Я перше робила її оцю елемент, потім робила саму курку і далі замальовувала оці пір'я. Вихованці станції юних техніків підготували на виставку більше 40 виробів, розповіла завідувач організаційно-масовим відділом цього закладу Марія Комендацька. Тут і м'яка іграшка, і писанки, і витинанки, і листівки різно, із паперу, із бісеру, різних технік. 9-річна Вікторія Ніколаєва показує свої роботи. Вирізали йому бантик, малювали йому очка, морду.
ниточку і вирізала сердечко. Педагоги Центру творчості дітей та юнацтва проводять майстер-класи з виготовлення елементів святкового декору і розпису писанок. Беруть яєчко, витираємо його, знежирюємо і писачком, розігріваємо віск над свічечкою і розписуємо яєчко символами. 12-річний Владислав Дзюрбан розписує писанку, яку, каже, подарує батькам. Спочатку я вийду в яйце, потім обтерю його оцтом і наносив воском візерунок. Потім я кидаю фарбу, знову наношу візерунок і кидаю фарбу, стираю лишнє і виходить писанка. Керівник гуртка «Берегиня» Ольга Щепанська дає майстер-клас з бісероплетіння. Я виготовляю з бісеру фіолетового, голубого і зеленого кольору брілки на ключі. Тривав фестиваль до 18-ї години. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини. Фестиваль декоративно-вжиткового мистецтва «Яйце-райце» відбувається у Тернополі вдесяте, повідомила директор Центру творчості дітей та юнацтва «Терноцвіт» Світлана Миханчук. І це всі новини на цю годину. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. За кілька хвилин в ефірі «Тема дня». А наші матеріали ви можете переглянути на сторінці у Фейсбуці «UA Тернопіль», на одноіменній сторінці у Ютубі. Також заходьте на наш сайт. До зустрічі!